В Очаківському порту святкували традиційний День моря. На заході зібрали спеціалісти із зернового та воднотранспортного бізнесу з різних областей України. Зернотрейдери організували робочу зустріч у неформальній обстановці. Головна мета заходу – підбити підсумки діяльності за минулий рік, обговорити плани на майбутнє та налаштувати нові бізнес-зв'язки. У нас буде більше 100 учасників сьогодні. Приблизно половина з них – це зернотрейдери. Вторая часть – это наши работники, а также специалисты и профессионалы бизнеса морских перевозок. Здесь будут представлены все крупнейшие международные зерноторговые дома. Также мы проводим мероприятия при поддержке Украинской зерновой ассоциации. Особливу увагу учасники заходу звернули на покращення умов збереження та транспортування зернових. Найбільшим проєктом є модернізація Очаківського терміналу, будівництво додаткових складів, закупівля нової техніки та здійснення днопоглиблювальних робіт. Вихід на європейський рівень допоможе знайти нових інвесторів та покращити умови життя всього регіону. Для області це теж дуже важливий проєкт, тому що город Очаків знаходиться в країні і знаходиться при вході в канал БДЛК. И мы рассчитываем, что Очаков с строительством такого терминала, с такого порта превращается в настоящий морской портовой город. Експорт зернових – один із найважливіших напрямків української торгівлі. Щорічно лише через місцевий термінал перевантажується близько 67 тисяч тонн збіжжя. Саме тут розпочинається шлях зерна до іншої країни. Спочатку його зберігають у спеціальних резервуарах, а потім вже транспортують на корабель. Підприємці запевняють, подібні заходи допомагають розвивати бізнес та відкривають нові ідеї для майбутніх проєктів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.